Сальва – позивний тернопільського хірурга Володимира Лісовського. Більше року він не в своєму кабінеті головного лікаря районної лікарні, а на передовій рятує життя бійцям. Щось всередині просто так обірвалося. Певно, 2-3 ночі не спав, зовсім дивився в стелю і зрозумів, що це війна батьків, а не дітей. Ще мушу йти на фронт, тому що не йшли мої діти, хоча в мене там дочки. Це мій обов'язок і конституційний. Обов'язки головного лікаря передав заступнику і 26 лютого став у чергу до військкомату. Коли через кілька днів був офіційно заснований 16-й окремий стрілецький батальйон ЗСУ, Володимир Лісовський пішов туди медиком. Були прориви на запорізькому напрямку, нас в Дніпрі розвернули, це вже тільки тепер ми знали. Знали, що туди, і зразу кинули на першу лінію. Обстрілювали день і ніч, постійно. Із С-300 прилетіло 4 в наш один місце дислокації. Володимир Лісовський каже, найгарячіше на запорізькому напрямку було весною-літом минулого року. Маленька така. Найчастіше медики в батальйоні мають справи з різними захворюваннями бійців, а не з бойовими пораненнями, каже Володимир Лісовський. Хребет і коліна рвуться, меніски, дуже йшли дощі, і там ґрунт надзвичайно такий жирний і дуже слизько. А вночі, коли падають, травмуються коліна. Хребти, пішло загострення всіх оцих спондилоартрозів, кажуть в народі остеохондрозів, бронік. З броніком, там ще з автоматом 22-24 кілограми, скокнув окоп, коли обстріл. Нагрузка на хребет, і раз, другий, третій, сильні болі, знову загострення йде. Із бойових травм найчастіше трапляються контузії, на другому місці – уламкові і кульові поранення. Такий в мене був випадок, не можу все розказати. Наскрізь пройшло 2 кулі, не зачепило ні одного важливого органа, ні кровотечі, нічого. Володимир Лісовський заходить в районну лікарню. Дорогою до його кабінету – фото колег-лікарів, які також пішли на війну. Це наші працівники, які дехто служив, дехто ще служить. Лікар-анестезіолог, лікар-хірург. І всі на різних напрямках. З Олегом біля госпіталю в Запоріжжі, так чисто випадково ми зустрілися. Я привіз бійців, і він також так сконтактували. Ну, защеміло так десь. Почекаємо сходу. В кабінеті Володимира Лісовського пакунки. Лікар розповідає, це медикаменти, які з початку війни допомагають закупити чи знайти друзі та волонтери. Бачите, і бінти, і лейкопластири, і перев'язочний матеріал, вата, такі шприци. Оте, що найбільше. Як вам в кріслі сон? М'яко. Заради них і я й пішов. Каже, на передовій дивує вміння бійців сміятися навіть в найважчих обставинах. Жартують, розумієте, тут живіт порвало, а вони жартують, щоб там більше нічого тільки не зачепило, подивіться, чи все нормально. Ну, розумієте, куля торчить десь тут збоку, всі жартують. Каже, я ще біг, я ще там кілометр пробіг. А всі ноги в осколках від гранатомета. Зараз Володимир Лісовський – універсальний лікар. Перші випадки теж думали, що взагалі там інфаркти, бо знаєте що, просто були такі панічні атаки, панічні розлади. Але і це навчилися лікувати, виводити з тих атак. Так що війна вчить всього. Володимир Лісовський на кілька днів приїхав до Тернополя. Лікар каже, навіть вдома війна сниться щоночі. Був випадок 12 людей потерпілих, троє поранених, один смертельно поранений. Пам'ять, що він помер, можливо було б щось більше можна зробити. Ну так воно осідає. І війна сниться кожну ніч. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.